каштанка. Я знаю кращі міста, для мене ж ти одним одна. Моя царина польова, моя царина польова. Шановні жителі міста, сьогодні ми з вами, святкуючи День міста Баштанки, продовжуємо вшановувати пам'ять наших загиблих земляків, жителів села Полтавка, колишня назва Баштанки, подвиг яких невмирущою сторінкою увійшов в історію героїчної боротьби українського народу проти Денікінщини у далекому 1919 році. Століт вже промайнуло від тих буремних та кривавих днів, коли наші прапрадіди повстали проти денікінських катів. Козацький дух підняв їх із колін і запалив вогнем серця могутні. Потомки славних козаків пішли у бій, рятуючи своє майбутнє. Хотіли волі і землі, і права, власний, гарний, чесний світ творити. Найбільше прагнули землі. Ну як же без землі із дітками у світі жити? Козацька вольниця в серцях здолала страх і в бій вела шалено. 2 місяці тривав запеклий бій. Полтавці йшли на смерть щоденно. Нерівні сили, ворог переміг, і нелюди жорстоко бут здолали. І 350 дворів, мов смолоскипи, враз тріскуче, слізно запалали. Небесна тисяча за землю полягла, її порубані тіла її востаннє обіймали. А річка сліз текла, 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 щоб висохти 100 років їй замало. Це повстання вибухнуло у серпні 1919 року, коли ставленики царського генерала Денікіна почали відновлювати царські порядки. 16 вересня 1919 року наші предки оголосили себе селянською республікою. Їх підтримало багато сусідніх сіл – Привільне, Христофорівка, Балацьке, Новогорожене та інші. Баштанська республіка була розгромлена 21 листопада 1919 року. Білогвардійці тільки в самій Баштанці розстріляли 852 повстанці і спалили 350 дворів. Подвиг наших земляків увіковічено величезним монументом. Крижастий солдат стискає в одній руці гвинтівку зі штиком, а іншу підіймає догори, неначе закликаючи за собою учасникам баштанського повстання, які загинули в боях, повідомляє табличка на монументі. У 1928 році Полтавка була перейменована на Баштанку, оскільки під цією назвою героїчна республіка ввійшла в історію. 29 жовтня 1971 року у Баштанці було відкрито пам'ятник учасникам Баштанського повстання 1919 року. В пам'ять про цю історичну подію у 1969 році напередодні святкування 50-річчя Баштанської республіки на центральній площі міста було закладено гранітну плиту, в якій замурували послання жителям Баштанки 2019 року. Ця плита перед нами. Через декілька хвилин ми з вами, діставши це послання, зможемо його прочитати. Це дуже цікаво, адже з часу закладання капсули пройшло 50 років. Ця подія відбулася у минулому 20 столітті. А ми вже 19 років живемо у 21 столітті. Наша країна має інший державний устрій, а багато українців – інший світогляд. Вже далекий 1969 рік. Мене навіть тоді ще не було. Давайте дуже стисло згадаємо події 1969 року. Якими визначними подіями увійшов він в історію людства? Рейтинг 1969 року в історії людства був надзвичайним. Саме цього року людина вперше ступила на поверхню іншого космічного об'єкту. 20 липня екіпаж Аполлона-11 здійснив першу в історії людства посадку на Місяць.
а 21 липня Ніл Армстронг вперше вийшов на поверхню місяця. 29 жовтня відбулася перша, чи не зовсім вдала спроба створення мережі Інтернет. Було відправлено перше повідомлення з університету Каліфорнії в Лос-Анджелесі в дослідницький інститут Стенфорду. Було випущено перші кросівки Adidas. Україна була однією із 15 республік у складі Радянського Союзу. Країною правив 62-річний генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Радянського Союзу Леонід Ілліч Брежнєв. Майже в кожній міській квартирі та сільському будинку можна було почути з магнітофонів Бітлз і Висоцького. У могутнього Комітету державної безпеки вже не було сталінської жорстокості. Модними були брюки-кльош та міні-юбки. Ось такий наш короткий екскурс у 1969 рік. Слово має Баштанський міський голова Іван Васильович Рубський. Шановні земляки, шановні гості нашого міста, дозвольте мені ще раз у себе особисто від апарату міської ради, депутатів, членів виконкому щиро сердечно привітати вас сьогоднішніми святами, днем народження нашого міста і 100-річчя Баштанської республіки. 1969 рік. Мені тоді було 14, молодий, гарний, красивий, кучерявий. Сьогодні просто красивий. І казалось би, коли це буде, пройде 50 років, щоб ми все-таки дождалися, я попав в Баштанку в 78-му році, ходив кругами і думав, що ж там інтересно написали, і дождемося ми до цього часу. І нам з вами дуже повезло. Ми сьогодні є учасниками цієї прекрасної події, почитаємо, про що мріяли наші, будемо казати, ще попередники 50 років тому, про що думала наша молодь. Що стосується Баштанської республіки? Я хотів би, шановні, сказати, що, на жаль, сьогодні живемо в такий час неспокійний, і багато так називаємо активістів ходять кругами і хочуть знести наш пам'ятник. Але я впевнений, ні я, ні наша громада цього нікого не допустить. Пам'ятник стояв, це історичний факт, і він буде, і я впевнений, через 50 років і пам'ятник буде, і так соберуться наші покоління, наші діти, внуки, правнуки будуть читати з задоволенням те, про що ми мріяли, мріємо сьогодні. Дозвольте ще раз щиросердечно привітати вас з цією подією, сьогоднішніми святами, побажати миру, добра і процвітання. Дякую всім. Дякуємо Івану Васильовичу. І сьогодні приємна подія. Наша футбольна команда взяла перше місце, завоювала кубок Мавро Кордато, яким ми володіли 11 років. І в цьому році він повернувся в нашу рідну Баштанську громаду і наш Баштанський район. Дякуємо всій молоді, футболістам і всіх вітаю. Дякую. Слово має учасник дійства закладання капсули у 1969 році Жигалкін Петро Іванович, депутат міської ради. Шановна баштанська громада, дорогі земляки, ну перш за все дозвольте мені від депутатського корпусу, особисто від себе, всіх вас поздоровити з нашим сьогоднішнім днем народження міста і побажати вам здоров'я, щастя, добра, особистого благополуччя, миру і злагоди в ваших домівках. Сьогодні ми відзначаємо, крім дня народження міста, ще дві знакові події. Це 100-річчя Баштанської республіки і 50-річчя закладки капсули часу. Мені пощастливилось в моєму житті, будучи учнем 7 класу Баштанської середньої школи, приймати участь у почетному караулі, як тоді називали, під час закладки цієї капсули. І те, що ми сьогодні відзначаємо 20 історичні події, це все-таки шана і пам'ять тих історичних цінностей, які ми сьогодні з вами святкуємо. Дух жаги до свободи, до волі, до любові до землі сьогодні залишився і переданий учасники повстання сьогодні і баштанцям.
Тому що ми з вами змогли, і говорив вже Іван Васильович, не зараючи ніякі дії Національного інституту пам'яті, які требували знищення і зняття цього пам'ятника, ми з вами відстояли. Тому що дух патріотизму, переданий нашими дідами і прадідами, залишається на сьогоднішній день у ваших серцях, і я думаю, що ви його збережете і подальшому. Тому, коли писалося цей лист, ми сьогодні прочитаємо і почуємо, але коли писали наші нащадки, ніхто ніколи не мог подумати, що така велика держава, як Радянський Союз, на цей час уже не буде. І звернення, мабуть, було зовсім другим. Але сьогодні ми вже відсвяткували з вами 28 років незалежної української держави. Тому ми йшли до незалежності. До незалежності наші, йшли наші діди і прадіди. І те, що говорили, що це комуністичне повстання, ні. Це було антиденікінське, селянське повстання людей, які боролися за свою землю, відстоювали свою незалежність, відстоювали свою волю до праці і до свободного життя. Те саме сьогодні робимо і ми. Ми сьогодні відстоюємо на східних кордонах незалежність сьогодні нашої держави. Держава, яка воює сьогодні з агресором. Тому життя продовжується, історія сьогодні пишеться, і ми стаємо нащадками тих історичних подій, що сьогодні ми закладемо теж звернення слідуючому поколінню наших людей і передамо їм тим слова, що вони любили так баштанку і баштанську землю, як любимо ми з вами. Що вони вирегли жагу до свободи, до волі і любимої своєї землі. Свято вас, шановні друзі! Всього вам самого найкращого! Дякуємо за чудові слова. Ось і настав той хвилюючий момент вилучення капсули із гранітної плити. Право дістати капсулу надається Івану Васильовичу Рубському. Зачитати послання від покоління баштанців 1969 року надається Роман Валентині, учениці 11 А класу баштанського опорного закладу загальної середньої освіти номер 1, голові учнівської ради «Лідер», переможцю обласного етапу всеукраїнських турнірів з історії та географії, краєзнавчої конференції з географії, лауреату 21-го всеукраїнського турніру юних істориків, учасниці двох обласних напівмарафонів 17-го та 18-го років, активній учасниці громадського життя міста. Жителям Баштанки 2019 року в день
50-річного ювілею Баштанської Радянської Республіки шлемо вам, нащадкам нашим, кому доведеться зустрічати славне сторіччя цієї знаменної дати в 2019 році, самі сердечні поздоровлення і побажання успіхів у будівництві розвинутого комуністичного суспільства, в ім'я чого живе і трудиться кожен громадянин нашої вітчизни, кожен трудівник нашого селища. 50 років тому експлуатоване бідне селянство Баштанки піднялось на смертний бій проти вікового рабства за землю, за волю, за окутий пригноблений люд. Трудящі нашого селища створили свої збройні сили. Багнетом і кавалерійським клинком покладали вони шлях до щастя простого люду. Вдячне населення Баштанки ніколи не забуде великого подвигу героїв цієї безсмертної епопеї. Марка Приходи, Семена Дуб'яги, Василя Гайдука, Михайла Самойленка, Максима Дубогрія, Івана Руденка, Федора Змієвського і багатьох інших відомих і невідомих героїв та борців за владу рад. Вдячні потомки не забувають і ніколи не забудуть імені юного партизана-розвідника Миколу Реца. Ми гордо пишаємось мужністю одного із кращих синів комуністичної спілки молоді, якого не зломили жорстокі тортури денікінських катів. Він не видав воєнної таємниці і не загинув смертю героя, будучи повішеним на Соборній площаді міста Миколаєва. Денікінським бандитам вдалося задушити вогненну республіку, але факел, затоплений героїчними повстанцями, освітив трудящому селянству півдня України дорогу боротьби за волю, за правду, за радянську владу. Повстанців підтримали селяни Привільненського, Нового Горожино, Висуні, Плющівки, Новопавлівки і багатьох-багатьох сіл бувшої Херсонської губернії. Ми пишаємось нашими дідами і батьками, горді за те, що на відзнаку заслуг Баштанки перед революцією 9-го Всеукраїнський з'їзд рад в 1925 році нагородив село Баштанку революційним червоним прапором. Вся послідуюча історія нашого села – це хвилююча епопея боротьби разом з усім радянським народом за будівництво нового світу. Перші колгоспи створені в Баштанці, одна з перших МТС, організованих в Баштанці, це союзна слава про баштанських хліборобів, тих, хто вирощував в кращій союзі тверді сорти пшениці. Все оце у нас в Баштанці. В цьому письмі дуже багато сторінок, більше 10 сторінок історичного тексту, тому зачитувати весь ми не будемо. Давайте ще останню сторінку зачитаємо. Ось. Так, це хто писав нас? Так, це ось список, остання сторінка, хто писав це звернення. Зараз зачитаємо. Листочки всі такі мокрі. Всім цікаво, що знаходиться в цьому тексті, тому прийняте рішення читати весь текст. Нащадки, будівники соціалізму, стали гідними продовжувати справи баштанських революціонерів. А коли на священні рубежі нашої вітчизни полізли чорні орди фашистів, сини Баштанської республіки пішли зі зброєю в руках відстоювати те, що завойовували герої Великого Жовтня. Тільки в народному ополченні боролись з фашистами 2677 чоловік, в тому числі 124 комуністи, 224 комсомольці, 180 жінок. На території Баштанки громив окупантів партизанський загін Калініченка. Героїчно били сотні баштанців на фронтах Великої Вітчизняної війни. Кавалер двох орденів Червоного прапора і чотирьох медалей льотчик Михайло Ілліч Бойченко провів 29 переможних повітряних боїв і збив 9 літаків фашистів. Високе звання Героя Радянського Союзу присвоєне нашому земляку Желізному Миколі Яковичу. З боями від Волги до рідного краю пройшов на чолі полку наш земляк Іван Антонович Бондаренко, який загинув смертю героя
боях за Південний Буг біля села Арбузинки. Івану Антоновичу посмертно присвоєно звання Герою Радянського Союзу. Ми про це розповіли вам, громадяни України РАД, у 2019 році, для того, щоб ви пам'ятали, якою дорогою ціною кувалось ваше щастя. На території Баштанки існує два колгоспи – «Комунізм» і імені Комінтерна. Неподільний фонд колгоспників складає 5 мільйонів 600 тисяч карбованців. На озброєних колгоспів налічується 106 тракторів, 48 зернових і інших комбайнів, 55 автомобілів, 127 електродвигунів. Валовий дохід одного колгоспника складає 1360 карбованців. В колгоспах виросли прекрасні люди, відзначені урядовими нагородами. За останні роки орденом Леніна нагороджені товариші Боручко, Скидан, а товаришу Єрешку присвоєно високе звання Героя соціалістичної праці. Десятки кращих трудівників, колгоспників і підприємств нагороджені орденами і медалями Радянського Союзу. На території селища розташовані завод будівельних матеріалів, відділення сільгосптехніка, колектив, який носить звання комуністичної праці. Об'єм виробництва районного об'єднання сільгосптехніка складає понад 1,5 мільйонів карбованців. Баштанську сільгосптехніку прославили її прекрасні люди інженери – Дуб'яга, Калях, механізатори Прутки, Стрига і багато інших. Високого рівня досягла культура, народна освіта, охорона здоров'я. З кожним днем зростає життєвий рівень трудящих. Благоустроїться рідна Баштанка. Красуню площу імені Леніна прикрашають двоповерхові будинки, дитячий сад, середня школа та районна бібліотека. В студії будівництва будинок зв'язку, будинок рад. В найближчий час розпочнемо будівництво Палацу культури. Спортивна Баштанка пишається своїми спортивними досягненнями, кращими в областях і новим стадіоном, збудованим ініціативним шляхом самих трудящих. Баштанці люблять і цінують красу. Розарі, що лілеють в центрі селища, відомий далеко за межами Миколаївщини. На знак великої шани і поваги до тих, хто віддав своє життя за щастя народу, сьогодні, в день 50-річчя Баштанської республіки, ми відкриваємо священне місце нашого селища – Холм Слави. Ми ті, що зібрали свято 50-річного ювілею Баштанської республіки, твердо впевнені в тому, що ви оціните наш вклад в боротьбу за щастя всіх людей на землі. Проблеми, вирішення яких розпочато нами, завершите ви. Ми бачимо наш район, наше селище добротним, газифікованим, з хорошою каналізацією, вимощеним твердим покриттям, вулицями, зеленими садами, красивими будинками. Народючі схили, засаджені зеленню, очищені річки і ставки. Зростає рівень механізації і електрифікації, праці сільських трударів. Зростає рівень матеріального добробуту, інтелектуальний і фізичний розвиток односельчан. В наш час ми захоплюємось досягненнями і відкриттями науки, перемогою людського генія в освоєнні космічного простору, міжпланетними подорожами, вивченнями плазми, проникненням в океанські глибини. Зовсім нещодавно про це мріяли самі сміливі розуми, письменників-фантастів. А нині це стало реальністю. Тому ми дуже заздрімо вам, свідкам небувалих подвігів, по освоєнню міжпланетного простору, людям, втілившим діяльність, самі творчі задуми науки, які покорили суховії і засуху, які ліквідували голод, експлуатацію та інші соціальні пороки населення землі. Вам, жителям 21 століття, через 50 років заповідаємо свято берегти, захищати і зміцнювати нашу радянську державу, рідну матір робітників і селян, надію пригнічених народів всього світу. Хочеться надіятись, що до цього часу у всьому світі восторжествує радянська влада, настане міцний мир щасливих радянських людей без війни і розрухи. Дорогі наші земляки, множте славні трудові і революційні традиції, славу і місць радянської держави, створеної генієм Володимира Ілліча Леніна. Хай живе комунізм! По дорученню учасників мітингу в селищі Баштанці, присвячене 50-річчю Баштанської республіки, міста підписали Погребняк Яків Петрович, перший секретар Миколаївського обкому КП України, Куліш Микола Юхимович, голова облвиконкому.
члени бюро Баштанського району КП України. Добровольський Іван Іванович, Матвійчук, Домбровський Іван Іванович, перший секретар райкому КП Україна, Матвійчук Іван Євтихійович, Стрельченко Анатолій Наумович, Лупін Микола Андрійович, Онопрієнко Анатолій Спиридонович, Ярошинський Теодор Теодорович, Мовчан Іван Григорович, Гайдабас Григорій Степанович, Марковський Семен Михайлович, члени виконкому Баштанської районної ради депутатів трудящих, Матвійчук Іван Євтихійович, Гуц Павло Юхимович, Литвинов Микола Федорович, Ярошинський Теодор Теодорович, Домбровський Іван Іванович, Чиняєва Наталія Іванівна, Тулуп Володимир Йосипович, Пляка Олена Микитівна, Рубан Іван Петрович, Стрельченко Анатолій Наумович, члени бюро РКЛК СМУ, Марковський Семен Михайлович, Палажевська Марія Пилипівна, Мисько Василь Павлович, Герасимович Микола Миколаєвич, Юрик Олександр Григорович, Каленко Володимир Павлович, члени виконкому Баштанської селищної ради, Листопад Василь Федорович, Євдокименко Любов Іванівна, Авраменко Михайло Миколаєвич, Когиман Олексій Трохимович, Ястребова Марія Іванівна, Гаркуша Микола Іванович, Шатній Дмитро Якович, Запожніков В'ячеслав Мусійович. Районна рада піонерської організації імені Володимира Ілліча Леніна, Корольов Микола Якович, Палашевська Марія Пилипівна, Онопрієнко Анатолій Спиридонович, Тулуп Надія Степанівна, Ярошинська Людмила Васильівна, Домбровська Ганна Семенівна, Смола Леонід Григорович, Черненко Микола Єпіфанович, Комісарчук Алла Дмитрівна, Тулуп Володимир Йосипович, Пустовар Микола Статонович, Зайва Ніна Сергіївна, Прокопович Олексій Федорович, Шембреков Володимир Васильович, Кабелінський Іван Адамович. Баштанка, 9 жовтня 1969 року. Ось такий текст був закладений нашому поколінню. Звичайно, деякі заклики з 1969 року не актуальні. Але ми дуже вдячні нашим землякам з 20-го століття за те, що вони започаткували таку чудову традицію звертатися через 50 років до нас, жителів міста, під час шанування пам'яті героїв Баштанської республіки. Сьогодні ми, підтримуючи її, звертаємося з листом до баштанчан 2069 року. До написання цього звернення залучилися учні закладів освіти міста. Найцікавіші фрагменти цих дитячих історій увійшли до нашого звернення. Листи школярів ми передаємо у наш краєзнавчий музей, його директору Олегу Олексійовичу Требуху. Через 50 років школярі 2069 року зможуть їх прочитати. Думаємо, що це їм буде дуже цікаво. Хочу вам прочитати лист, який нам дуже сподобався своєю легкістю, оригінальністю та змістовністю. Привіт, майбутнє! Чи ще зелен ваш світ? Чи зберегли ви його? Сподіваюся, що так, бо зараз ситуація не в кращому вигляді. Дивно розуміти, що фільми, музика, яка зараз є новою, для вас буде старою доброю класикою. Літаєте на Марс? Скільки коштує квиток? Страшенно цікаво, чи живе ще жива музика? Джаз вже архаїзм? Що там, баштанка? Скільки часу до Миколаєва їхати? Нам от 2 години. Можливо, баштанка вже мільйонник? Багато питань, але побажання одне. Не повторюйте тих помилок, що зробили ми, наші предки і, можливо, наступники. Селін Влад, 10 клас, Баштанська гімназія. Всі листи було уважно перечитано, і всі думки було стисло викладено в загальному листі.
Просимо зачитати лист до жителів міста 2069 року Юрія Щербину, учня 11 А-класу Баштанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1, лідеру учнівського самоврядування, голові молодіжної ради Баштанської об'єднаної територіальної громади, переможцю другого етапу всеукраїнського турніру з географії, члену Миколаївського територіального відділення Малої академії наук, переможцю обласного етапу всеукраїнської краєзнавчої енциклопедії «Мій рідний край, моя земля очима сучасників», чемпіону України олімпійської комбінованої естафети спортивного заходу «Олімпійське лелечення 2018». Доброго дня, шановні жителі Баштанки 2069 року. У день сторіччя ювілею Баштанської республіки ми, жителі степового містечка, звертаємось до нащадків. Що можна сказати про наше покоління? Це час, коли відбувається становлення молодої незалежної держави. На сході країни вже шостий рік іде війна. Частина Луганської та Донецької області окуповані, а Крим захоплений Росією. Тому в 2019 році найбільшою мрією є становлення миру та відновлення цілісності України. Ми не знаємо, що відбувається у ваш час, але сьогодні щиро прагнемо, щоб мир був не тільки в Україні, а й на всій землі. Наша Баштанська об'єднана територіальна громада є однією із лідерів по децентралізації влади. Залучено мільйонні інвестицій у соціально-економічний розвиток території. Навчальні заклади громади обладнані сучасною комп'ютерною технікою. Дошкільнята навчаються у сучасних, теплих та затишних привабливих приміщеннях. У місті маємо два опорних заклади – загальної і середньої освіти. Один із них – опорний заклад загальної освіти перших-третіх ступенів номер 1 – увійшов у десятку опорних закладів України. Діти та молодь розвивають свою особистість у дитячо-юнацькій спортивній школі, будинку дитячої та юнацької творчості, музичній школі, будинку культури. У місті працюють дитячі зразкові художні колективи, танцювальні «Славія та Надія», творче об'єднання «Театр», гурток «Фантазія». Ми гордимося своїми земляками, вихованцями секції «Греблі» на байдарках та каное, дитячо-юнацької спортивної школи, Гоберлазом Сергієм, майстром спорту, дворазовим чемпіоном України, членом збірної команди України, Колеснік Юлією, п'ятиразовою чемпіонкою України, призеркою чемпіонату світу, Олегом Кухариком, майстром спорту міжнародного класу, багаторазовим чемпіоном України, дворазовим чемпіоном Європи, чемпіоном світу 2018 року. Нас хвилює економічний стан держави. Її відбудова проходить дуже повільно, тому багато людей від'їздить до інших країн у пошуках роботи. Сьогодні ми мріємо, щоб Україна стала економічно сильною, незалежною, з гідними умовами для життя, робочими місцями, заробітною платою, розвиненою інфраструктурою, високим рівнем медичного обслуговування та освіти. Можливо, за 50 років екологічні проблеми будуть вирішені, але сьогодні для нас вони є суттєвими. Забруднена місцеві ставки, обмілів інгул, зникла річка Громоклея та Куртинстав. У місті гостро стоїть питання чистої питної води та каналізаційної мережі, побудови заводу з переробки побутових відходів. Сподіваємось, що пенсіонери, які всі сили та здоров'я віддали для добробуту держави, матимуть гідну пенсію та захищену старість. Ми мріємо про розважальні центри, де молодь могла проводити дозвілля, сучасні спортивні майданчики для футболу, тенісу, баскетболу, гольфу, волейболу, боулінгу у всіх мікрорайонах міста, обладнаний басейн, каток, сучасний палац творчості для дітей. Мрією для нас є і гарні дороги, тротуарні та велосипедні доріжки, підведення залізничної колії до міста, налагодження транспортного сполучення. Ми живемо в нелегкий час, на зламі епох, свідомості, становлення держави, але щасливі від того, що є творцями нової України, про яку тисячоліттями мріяли та за яку боролись її найкращі сини та дочки. Сьогодні ми не знаємо, чи виграємо ми цю важливу історичну битву, але сподіваємося, що так. Віримо. За 50 майбутніх років мрії, викладені у цьому листі, здійсняться. Бажаємо вам здійснення уже ваших мрій. Привіт тим, хто був на площі Єдності 21 вересня 2019 року при закладанні листа. Наше шанування! Дякуємо, Юрій!
Право закласти капсулу зі зверненням надається Юрію Щербині та Роман Валентині. Цей лист, а також сценарій сьогоднішнього нашого святкового заходу ми закладаємо до капсули і замуровуємо. Шановні жителі міста, сьогодні ми стали учасниками історичної події, яка відбулася у нашому місті. Молодь, яка присутня сьогодні на цьому дійстві, через 50 років знову прийде до цієї стели, щоб шанувати героїчний подвиг синів Баштанської республіки та зануритися у події 2019 року. Баштанка – героїчна і чарівна, увінчена трояндами, оспівана в піснях. Стоїть серед степів, мов польова царівна, і завжди буде славитись в віках. Святкування Дня міста Баштанки продовжується. На вас чекають такі заходи. О 14-й годині – фестиваль на крилах творчості, майдан біля будинку культури. О 16-й годині 30 хвилин – презентація моделей вечірніх суконь. О 17-й годині – карнавальна хода. О 18-й годині – концерт. О 21-й – святковий фейерверк. До зустрічі на заходах святкування Дня міста Баштанки! У весільних шатах пишних садів, в рум'янці ніжного світанку, в ясно-блакитний як ставків. Моя баштанка, моя баштанка. Така чарівна і проста, така велична і земна, моя перлина степова, моя баштанка, моя баштанка. Знаю кращі є міста, для мене ж ти одним одна, моя царівна польова, моя царівна. Зараз проходить процес замурування капсули нової до наступних, до нащадків. Так що, друзі, дякую всім вам за перегляд відео цього прямого ефіру. Вітаю!